Основна мотивація це захист своєї країни. Він їхав в кузові наступної автівки. Він бачив, як я вибухнув. Ну, це не ок, це плівок цим людям в обличчя. У нас не все так погано, що у нас нема спеціалістів, тому що нема нормальної освіти. Це все є. У мене найважча ампутація, тобто це парна ампутація. Без висока, без колін я себе ПТСРщиком не вважаю. Я як військовий на це реагую дуже погано. У мене найгірші думки про цих людей. Та ні, все нормально, нормально у нас населення. Все нормально. Роблять помилки, роблять помилки на виборах. Але ну нормальні, притомні люди. Інклюзивності в місті Києві немає. Я психованим не бути не хочу, тому хочу це якнайшвидше вирішити. Я тобі і так вдячна за те, що ти робиш і зробив. А тепер ти ще й став голосом військових. Тому я думаю, ти і так це розумієш. Питання моє почнеться з того: взагалі розкажи, як ти потрапив на службу і як ти отримав такі от поранення. Я не знаю, як це правильно назвати. Це втрата кінцівок. Поранення, да, ампутація кінцівок, обмін ніг на залізні. Після початку повномасштабного вторгнення був київським активістом, прийняв рішення. Не дуже не дуже це, але треба рішення було приймати дуже швидко, тому що ворог просувався швидко. Він перетнув перший день українсько-білоруський кордон, російські військові, вони заходили вже на територію Київської області. Відповідно, розумів, що в принципі в мене немає багато часу на роздуми, тому що ворог дуже швидко просувається до Києва. Такі, безперечно, рішення хотілося б приймати трошки подовше. Але глобально ворог. Щшов на моє місто. Вони задекларували чітко, що вони хочуть знищити мою державу, мою батьківщину і нас, українців як націю. Е, я був трошки такий в мене зіграв підлітковий максималізм, який що трошки сильно вони повірили в себе. Е, ця от недо, недонація цих от істот. Е, вирішив, що я, в принципі, залюбки з ними зустрінусь тільки на підступах до мого міста, бо в моєму місті їм нема що робити. У мене родина залишилася в Києві, багато друзів, і ну, зрозумів, що я, я не знав, який я буду військовий там, і так далі. Я ніколи не займався таким шапкозакидательством, типу, що там Рембо і так далі. Але розумів, що в принципі моє, моє рішення, мій вчинок він може слугувати і прикладом. Тому що, ну, в принципі, мене знали в Києві люди як громадського активіста. І, я розумів, що ну, дуже важливо і залишитись в місті, показати, що ми будемо боротися, що ми не боїмося. Другий момент показати, що ну, чоловіки готові, готові обороняти своє місце, готові воювати за свою країну і за своє місто. Тому прийняв таке рішення. Зустрівся з батьком в черзі, хоча, в принципі, не говорив своїм батькам, що я прийняв таке рішення. Але ну, коли позвонив поговорити з батьками, батько, коли позвонив, ну, зрозумів, вже, що значить. Значить, прийдеться вже говорити і про це, якщо він в черзі стоїть, а я туди йду. То прийняв таке рішення: воював на Ірпінському напрямку. Перший день лежав під російськими обстрілами Градів, це було таке бойове хрещення у когось, у когось це КМБ, отримання форми, там якісь навіть лекції. У мене, на жаль, такого не було. Тобто, у мене з корабля на бал зранку е отримав зброю, вже в обід лежав під обстрілами. Після того, як деокупували Київ, вже змогли трошки доукомплектуватися, покращити свої якісь технічні засоби, пройти злагодження нарешті, пройти якісь навчання там, по медицині, по тактичним якимось навичкам. І після цього вже готувалися рухатись далі. Тобто, основна мотивація це, звісно, ми йшли обороняти своє місто у нас. Мій батальйон на 100% складається, складався на той момент з добровольців. Це всі люди, котрі прийшли добровільно. У нас не було тоді е, призваних е, людей е, повістками там або за мобілізацією. Всі прийшли добровольцями. Але друга основна мотивація це захист своєї країни. Тобто залишались ще й досі, на жаль, залишаються території окуповані. І ми чекали цього, коли ми будемо рухатись далі, тому що ми хотіли звільняти наші території, хотіли допомагати хлопцям. Котрим там було важко, і дуже добре, що у нас з'явилася така можливість, що ми закрили питання оборони оборони півночі, та ми вирішили на схід на початку, на початку осені, от уже рік, скоро буде з поранення. Ми вирішили на схід. Це північна частина Донбасу, це кордон Донецької та Луганської областей. Це неподалік населеного пункту Креміна. Там є такі дуже неприкольні ліси. Там виконували ми бойові завдання. І так сталося, що 20 жовтня, в ході виконання бойового завдання, уже на нулі, я вже там за Торським біля Діброви. Я наїхав на братанку міну зранку своїм колесом, виходячи на бойові позиції. Це Nissan Navara, пікап звичайний. В дуже переважній більшості випадків це смерть. Але я рахую, що мені пощастило. Тобто, ну, ногам не пощастило, але мені глобально пощастило. Та це була ампутація кінцівок нижніх, це були складні переломи рук, мотор полетів цілуватися з моїм обличчям, це вибиті зуби, зламана щелепа, зламані лицеві кістки, зламаний ніс, контузія, струзолного мозку. Було не дуже весело, м'яко кажуть, що так, на жаль, почався ранок 20, -го, 20 -го жовтня, так трошки невдало ми вийшли на бойові позиції ти пам'ятаєш цей день, це ж тебе евакуювали потім в стабілізаційний пункт. Чи як? Так, пам'ятаю цей день. До цього я вже їздив е, в цих е, місцях, вивозив хлопців там під обстрілами. Е, на наступний день нас розбудили дуже рано. Я, в принципі, не, не дуже люблю рано вставати. Враховую, що у мене попередній день був насичений. Там і під обстрілами був. Я хотів трошки відпочити, але о опять ранку нас вже почали будити. Отримали ми е, новий бойовий наказ. Ми що ми маємо бусуватися, їхати трошки далі, трошки іншою дорогою. Це досить специфічна місцевість, тому що окрім того що це важкі ліси, важка дорога, пісок, треба їхати на повному привіді, але на швидкості. Швидкість це ризик того, що тебе машину будуть кидати по піску. Це, це проблема ще в тому, що це деокупована територія. Тобто там не пройшло навіть місяця з деокупації в ході харківського контрнаступу. І ця територія це був ще нещодавно. Це був тил російських військ, і, на жаль. Вони мали можливість там підготуватися. І навіть коли вони відступали, у них були дні на розкачку, скажімо так, щоб там і мінування провести, і підготувати диверсійно-розвідувальні групи, і так далі. Це все дуже сильно ускладнювало нашу роботу. Пам'ятаю, як зранку сів в машину, ще сперечався там з хлопцями, хто буде їхати. Бо я наполягав, щоб їхав я. Бо я е е за день, ну день, день тому цілий день провів на цій машині. Uh, та, uh, ранок, дощ, почали рух, uh, висувалися на бойові позиції. Уже, в принципі, з того, що пам'ятаю, приїхали все, що тільки можна було проїхати. Uh, уже пам'ятаю, що в принципі, от, от мали приїхати. Ми там не доїхали менше, менше кілометрів, ну, якісь там сотні метрів. Не доїхали. Uh, і пропадає картинка. Потім ти приходиш до тями з дуже сильним болем. І ти відчуваєш, як от ти до тебе витікає кров з тебе повністю. Витікає Це як з крана. Свідомість прийшов ще там? Свідомість прийшов там буквально через декілька хвилин. Угу. А, була дуже сильна біль. Тобто, кричав і від того, що нічого не бачу, нічого не можу з собою зробити, але розумію, що собі треба допомогти. А, навіть через біль, але я от відчував, як витікає кров. А, і нікого не було. Тобто я розумів, що помираю, і розумів, що в принципі. Не було відверто кажучи, сил щось робити, але розумім, що ну треба знайти сили на те, щоб покричати, бо в принципі може так відбутися, що сили можуть більше і не знадобитися. Тому треба їх акумулювати, спробувати, щоб цю історію переламати. Хлопці мої повилітали з машини, отримали контузію. Далі зайняли кругову оборону, тому що були на нулі, і був ризик, що будуть нас добивати. Їм треба було б тоді приймати бій. Через декілька хвилин тільки змогли підійти до мене, зробили все професійно, наклали турнікети і вже вирішували питання. Ну, Я був затиснутий, витягнули мене, але я вже був з турнікетами. Оглянули і зрозуміли, що треба терміново шукати транспорт, тому що до стабілізаційного пункту було приблизно 20 кілометрів. На руках вони мене, може, витягнули, але за цей час це була б точна смерть. Прийняли вони правильне рішення, вони почали шукати автомобіль, і, слава Богу, їхали на евакуацію. Транспорт 81-ї бригади, дешеве. Це наші сусіди. Тоді були десантники. Ну, от вони мене забрали, і я через там 30-40 хвилин я був на стабілізаційному пункті. А потім тебе надали допомогу? там? Стабілізаційний пункт. Там іноземні лікарі військові допомогли там. Поставили вже трохи стому, крапельниці. Тобто, вже така серйозна, серйозна допомога, еваку... Евакуація в Краматорськ. Це, на жаль, декілька годин, тому що там я пам'ятаю, що Сіверський Донець, його там пантонні переправи, там досить, досить це все довго, на жаль, відбувається. І дорога сама дуже важка до Краматорська. Там мене побачив батько, ми служили в одному батальйоні. Він на той момент знаходився в Краматорську. Я Краматорськ не пам'ятаю, тому що приблизно я там декілька разів поприходив до тями. Біля стабілізаційного пункту. Наступний раз я вже після Краматорська мене доправили те, що евакуювали одразу майже в Дніпро, в лікарні імені Мєчникова. Там я вже прийшов до тями. Через добу, десь після підриву, я на наступний день прийшов до тями. А ти взагалі часто згадуєш цей день, коли це все сталося? Ну, не часто, тому що глобально, ну, це колія, це рух колії. Я пам'ятаю, я приблизно розумію, де ми вибухнули. Я пам'ятаю, там, що так підступно. Лежало дерево, що там, в принципі, навіть якщо захочеш, е ну, хоча я б не ризикнув би їхати по узбіччю. Але навіть якщо я захотів би, там я б не зміг би виїхати на узбіччі. Е Згадую, я тільки задумувався я розпитував, там, чи все я зробив, ну, чи все я робив правильно, чи була якась помилка. Та? Ну, мене, слава Богу, хлопці всі живі з автомобіля вони бачили, як я їхав. І... Мій товариш, з кодим я прожив там півроку, він їхав в кузові наступної автівки. Він бачив, як я вибухнув. І вони бачили, що в принципі, я їхав в колії. Хоча, пам'ятаю, настільки важка дорога, що в принципі, там і не дуже реально з цієї колії виїхати. Це не така якась маленька колія. Це така перекопаний пісок. Що, в принципі, у тебе машина їде, можна руль тримати одним пальцем, тому що ти газуєш йому по барабану. Угу. буде. Там, щоб з цієї колії ще потім виїхати, це треба, дуже треба постаратися. У мене була загружена машина. Тому. Ну, що зміниш? Бойовий наказ, треба виходити, висуватися. Ми ж розуміли, для чого ми там. Чи можна було уникнути якось цієї міни? Ну там, моїми силами ні. Глобально, якщо командування б приймало якесь інше рішення, можливо б можна було. Але ситуація розвивалася таким чином, що нам треба було займати оборону на певній ділянці. І, безперечно, хотілося б кращої роботи саперів, але знову ж таки ну, реалії війни, умови війни. Тобто, пританкова міна в пластмасовому корпусі дуже важко її бачить металошукач, глибоко вони їх закопують, вибухачі використовують досить хитрі. Тобто класична пританкова міна вибухає десь 150-200 кг від натискання. Тобто у них вже почали з'являтися вибухачі, котрі реагують на друге, третє натискання. Це зроблено для того, щоб підривати саме колону. Їх не цікавить рух якоїсь однієї, однієї машини. Поруч зі мною, тобто, це були міни, їх поруч зі мною ще раз копали. Тобто, це було прям, на жаль, міне загородження. Е е я не задумуюсь так сильно про той день. Тобто, безперечно, я пам'ятаю. Ти пам'ятаєш як свої останні хвилини з ногами пам'ятаєш, але нема що особливо перебирати з того дня. А ти той день сприймаєш як втрату частини себе, чи навпаки, як такий момент, що тобі повезло і ти вижив. І це... Ні, я цей день сприймаю як другий день народження. Я його буду святкувати як другий день народження, тому що ну, точно не може бути і мови. Ну, іноді, звісно, так хочеться подумати, що могло бути щось краще. Ну, глобально. Насправді, скоріш за все, в даному випадку протитанкова міна, пікап легковий. Ми говоримо про те, що сталося, в принципі, не найгірше точно. Так, в тебе абсолютно змінилось життя по факту. Життя змінилося, але могло змінитися воно крутіше. Тобто, на жаль, були велика вірогідність була того, що міг загинути або на місці, або ну вже в лікарні. Тобто, лікарі не давали дуже багато днів прогнози. Тому що ну, травми були ну, шалені: і крововтрата, і стан організму. Все могло закінчитися дуже погано. А яка це дата, коли тебе вітати з другим тренером? 20 жовтня. 20 жовтня, от буквально, буквально через 10 днів, на да, другий день народження, буде рівно рік. І я пам'ятаю, як мене хлопці вітали мої друзі в Києві через місяць, як це все пройшло. Тобто, ми, я пам'ятаю, відсвяткували річницю, як пройшов місяць. Ну, зараз те, що вже пройшов рік, можна оглянутися, подивитися, що ти прийшов. Бу було все ну, дуже важко, дуже непросто. Але я думки не змінив та безперечно, другий день народження, і дуже радий, що викрипкався. Я розумію, да, що така міна такі поранення. Це в принципі, на жаль, сурова реальність. Але я скажу ще раз, все могло закінчитися набагато гірше. А розкажи про лікування, сам процес. Чи це держава оплачує, чи ти сам щось оплачує? Що взагалі, як протезування відбувалося? За чий кошт? Сам я не оплачую. Я наразі виписався з лікарні, тобто я 11 місяців пробув в лікарняному ліжку. Процес, перший процес і лікування і реабілітація, він завершений. Ну, поетапно, ну Дніпро Мечникова реанімація, це там державна лікарня, та обласна. Там реанімація пробув два тижні. Ну, там не за що там не платив, там боролося за життя операції. Потім Київ, Центральний військовий госпіталь. Там закрили питання про життя, те, що буду жити, там позакривали багато питань, там був ризик ампутації пальців на правій верхній кінцівці, слава Богу, вдалося їх берегти. Є питання по функціоналу досі рук, дуже він обмежений, ну, буду, буду ще цим займатися. Десь приблизно через два з половиною місяці постало питання уже реабілітації. Тобто, я можу відмітити, що лікування, в принципі рятування життя, ну, якби, воно нормально. Ну так, да, хотілося б краще стіни, хотілося б, щоб у лікарів було краще обладнання, так? безперечно. Але ну, глобально тобто, ця робота виконана і виконана ну, якби, досить непогано. що стосується реабілітації, там почалися якби, дзвіночки, тому що впевненість лікарів центрального військового госпіталю на цьому етапі закінчились. На моє питання, чому так відбувається, тому що я ж бачу що зміну настрою, вони казали, що немає куди відправляти на реабілітацію в Україні, на державну реабілітацію чи якийсь комунальний заклад. Ну просто немає нормальних умов, де з моїми пораненнями мені буде нормально. І мені пощастило, ну, але це трошки жорстко говорити, що пощастило, але так воно і є. В мене забрав приватний заклад, клініка оберіг це одна з кращих реабілітацій по інсульту. А інсульт це опорно-рухові апарати. Це, в принципі, те, що мені треба. Люди вміють вертикалізовувати пацієнтів, знають, як працювати з пацієнтами, у котрих обмежені, обмежені рухи і так далі. Тобто я потрапив туди. Вони мене забрали. Це приватний заклад, але для мене це було для військових, котрих вони туди беруть, беруть досить велику кількість вже за цей час вони взяли. Це відбувається на безкоштовній основі. Це нормальні стіни, тобто це і психологічна була певна реабілітація після, ну, буду відверти, мені некомфортно в лікарняних закладах радянського зразку. На мене давляться стіни, і я і тривогу через це, як каже, відчуваю. Там було все по-іншому. Тобто там я зміг розслабитись, там я зміг саме сконцентруватися на своїй реабілітації. Але знову ж таки, вона надана, але до реабілітації немає відношення держави. Тобто це було за кошти самої клініки, це було за кошти фондів, в тому числі фондів, котрі мають донорів з міжнародних організацій. Держава до цього не доклала ніяких зусиль. І тому, чому я так реагую? Жорстко не тому, що я хотів реабілітацію приходити за якоюсь державною програмою, тому що таких закладів немає і немає їх досі. Тобто люди або потрапляють в жахливі умови, або йдуть на е, приватну, як в моєму випадку. Але чому такий негатив з моєї сторони: е, так податків, скільки, ви, ну, вибачте, скільки, скільки податків на це все йде, воно б мало бути. Угу. А там пошарпані стіни, там відсутні спеціалісти. Хоча це все могло бути. Ну про що ми говоримо? Ми не поговоримо про якісь нанотехнології. Та? Набагато важче побудувати якийсь там завод, вибачте, там з БПЛА і так далі. Якоїсь там далекобійної артилерії, ракетний завод побудувати набагато важче ніж бляха, муха, реабілітацію, де є просто люди, якісь бобот, столи, і де треба просто працювати з пацієнтом. У нас слава Богу, цих людей вчать. У нас не все так погано, що у нас немає спеціалістів, тому що нема нормальної освіти. Це все є. Нема просто у когось бачення і бажання. Та? Е, тому я, так, наприклад, бурхливо реагую на командувачку медичних сил і загалом на командування медичних сил, Збройних сил України, тому що це мало йти від них. Тому що це у них зараз дуже багато ампутантів, дуже багато людей з проблемами з опорно-руховим апаратом. Але вони чомусь, у них склалося враження, що от я зажив, з мене зняли шви, я надів оці і пішов. Так не буває. Я від того, що я два місці полежу, і від того, що мене всього переламало в тій машині, я не зроблю так. Мені треба якісна реабілітація. Не щоб мої батьки там, мені там, допомагали там, вставати і так далі, щоб зі мною працювали фахівці, щоб мені приділяли час і були умови, тому що в госпіталі зі мною працювали, і був спеціаліст, і вона крутий спеціаліст, а тільки можливості у неї працювати годину в день на ліжку, на якому я сплю. Ну, крута реабілітація. Та? І я потім її порівняв з тим, що мені дали в приватному закладі цьому. Я їздив щодня в спортзал, я щодня рухався. Це було три заняття: я рухався, постійно пересідав. Тобто ти настільки задобуєш організм, що тобі вже лежати і не хочеться. Це, це ми говоримо про, про реабілітацію. Командувачка медичних сил, е, ну, на моє глибоке переконання, це не розуміє, що процес. Який я зараз розповім протезування в даному випадку і реабілітації. Вони взаємопов'язані речі, вони цього не розуміють. У них не підготовлені ці е, заклади охорони здоров'я для реабілітації військовослужбовців. Тому що як правило все закінчується дуже швидко. Мені в центральному військовому госпіталі одразу після того, як зняли шви, пропонували поїхати е, додому. Додому. Ну, і що б ти оце дома робив? Якби нічого цьому... я не робив би вдома. Я б не зміг би стати на протези. Я б вдома просто би лежав би. Я, по-перше, був би тягарем для своїх рідних, я це прекрасно усвідомлюю. І мені, м'яка кажучи, морально не хотілося б бути тягарем. Тому що мені пропонували поїхати додому, коли я вмів е, нічого. Коли я не вмів е, з позиції лежачі, просто сісти. Отак просто зробити. Тому що в мене були поламані руки, і тому що я був слабкий. Я це зміг зробити через півтора на, будучи на реабілітації. Я через два місяці на реабілітації став повністю самостійний, незалежний. І зараз, слава Богу, теж є. Я повністю себе самообслуговую, я не залежу від е, жодних людей. Мені пропонували поїхати додому, коли я цього всього не міг робити. Е, тому що в мене дуже багато питань. Чому, Чому така позиція? Е, е, друга історія з протезуванням. Е, ці протези, які ви бачите, це британське коліно, британський коліно модуль від Джекей. Американська стопа це вже мої перші повноцінні протези. Це четверта група мобільності, гідравлічний протез. Це за державною програмою. Тобто, це приблизно те, що от зараз ви все бачите, це приблизно 800 тисяч гривень угу. за два коліна. Цю суму покриє протезному центру. Це покриє держава за державною програмою. Це непогані колінні модулі, але для того, у мене найважча ампутація, тобто це парна ампутація без висока, без колін. Для того, щоб повернутися до активного життя, для того, щоб бути активною людиною, на жаль, гідравлічних колін недостатньо. Тобто можна непогано на них ходити, але для активного життя щоденного треба гідравлічний протез з електронним колінним модулем. Вони набагато коштовніші. Там питання: от, от це 800 тисяч, там питання 5 мільйонів гривень. Тобто, їх почали збирати мої друзі ще другий-третій день, коли дуже-дуже відкритим було питання, чи я виживу. Мої друзі вже дослідили питання протезів, відкрили збір, ми його закрили, і зараз ми, я буду займатися тим, що буду встановлювати електронні колінні модулі. Але проблема в тому, що м добре, що є це, і що це держава підтримує. Але, на жаль, по електронним колінним модулям якісним, а, вони коштовні і тут, на жаль, держава не допомагає. Але давайте окей, давайте послідовно. Тобто... Ну, давайте хоча б щоб реабілітація була. Ну, так. Не допомагаєте з електронними колійними модулями, окей. А, тобто, ну, і на гідравліці можна ходити. Гірше, да, але можна. Але зробіть, будь ласка, умови, щоб ми могли цю гідравліку хоча б надіти і пробувати ходити. Тому що, ну, відверто кажу, нічого б цього, -цього не було. Ну, Я був який домашній, домашній Олег. Це, це жорстко. У мене були такі прецеденти. В протезному центрі тут. Я спілкуюся з Євгеном з Харкова, з тероборони. Я з ним познайомився ще в госпіталі. Ми були в одній палаті, і чому ми розговорилися? Тому що не дуже багато випадків саме парної високої ампутації. Але це у нього був такий випадок. Ну, ми Близнюки по пораненню. Та? І от мене забрав приватний заклад, а його, забрав, його відправили в Пущу Водицю. Це реабілітаційний центр, котрим завідує військовий госпіталь. Е, от я отримував три заняття в день. Е, постійно займалися моїми ногами, укріпленням тіла і так далі. Я приїхав е, якісь, ну, сказав, сказав про свої перші успіхи, вже фізичні, та він мені розказав, як у нього проходить реабілітація. Це один раз до нього в день заходить санітарка. На цьому вся реабілітація. Відповідно. Це відповідь на питання, чому я так на це жорстко реагую, тому що це вже якась особиста історія. Е, я себе дуже погано почуваю, тобто від того, що я був на приватній реабілітації і на, на історію, яку можна назвати реабілітацією, а хтось ні. І це, ну, це дуже болюча тема. Насправді що такі речі є, і що хтось не отримує нормальну реабілітацію. Слава Богу, цей хлопець зараз поїхав протезуватися за кордон. Ну, але відверто він по реабілітації він точно не доотримав. Тобто він боєць, він молодець, він буде ходити. Він зі стержнем, молодець. Але по реабілітації його прокинули. Да, і сотні бійців таких повертаються. Сотні не бійців таких, тобто ще ж більш є жорстка тема. Ми теж її піднімаємо, тому що ми це все бачили на власні очі. Я бачив на реабілітації дуже важких хлопців. Це поранення головного мозку, це поранення спільного мозку, і, на жаль. Якби прикро не було, там не стоїть питання по відновленню і по поверненню до життя активного. Там стоїть питання, що, на жаль, ці хлопці вони будуть залежати від допомоги все своє життя. Але зараз вони на реабілітації, їм допомагають, але далі ніхто не знає, що з ними робити. Далі просто батькам говорять, натякають, ну, це тепер ваша дитина на все життя. І це жорстко, так не має бути. Він прийняв найважче рішення в своєму житті. Він віддав найважче, він віддав найцінніше здоров'я, він здоров'ям е захистив цю країну. Він зробив, щоб ця країна була незалежна. І це питання не про якусь подяку, це питання не про якісь права. Вибачте, він, він заслужив жити гідно в цій країні, тому що він, як громадянин, Жив гідно і гідно виконував свій конституційний обов'язок. Так зараз цього всього нема. І ну, мені боляче дивитися, як витрачаються кошти на бруківку, на реконструкцію якісь, вибачте, коли вже відкриваються питання, якісь стадіони будувати і ще щось будувати. Коли я розумію, що такі хлопці поїдуть додому, і вони там будуть тягають тягарем для всіх, і він буде жалкувати про таке, про таке життя. Люди будуть бачити, сусіди його будуть бачити, в яких умовах він живе. То мені боляче на це дивитися, я не добираю слів, скажімо так, для до нашого вищого керівництва, е, котрі роблять вигляд, що цього не помічають. Тому що глобально е, отакі от от керівники, як би вони красиво не вдягалися, які б вони красиві пречі не говорили, на яких би демократів вони б не були схожі, вони нічим не відрізняються від радянської еліти, котра. Е, Дуже класно вирішили питання з збільшенням кількості людей з інвалідністю після афганської війни. Вони вирішили це питання тим, що вони не помічають цих людей. Тим, що вони цих людей відсіляють кудись від великих міст подалі. І вони не вирішили питання інклюзивності, життя таких людей і так далі. Це сапковий треш, правда? Це аморальні люди, це кончені люди. Оці ребятки повторюють зараз, йдуть кроками таких людей. Ну, бо сказати, що ви не знаєте, про що я говорю, сказати, що ви не в курсі, сказати, що ви не помічаєте, ви дуже зайняті, у вас дуже стратегічні у всіх питання. Це неправда. Це Ви неправда. просто свідомо, свідомо так робите. Тому у мене є злість, у мене є а, жада, щоб ці люди відповіли за це. Тому що Ну, це не ок, це плівок цим людям в обличчя. Вибачте, хто хто, ці люди мають бути соціально забезпечені протезами, гідними умовами життя. Між та є, що, ну, багато хочу. Я хочу, щоб у цих хлопців були нормальні умови для житла. Я ноу-хау зараз якийсь говорю. Я, я розумію, що з ними робити. Та, я розумію, що з ними робити. Це треба побудувати е, житло е, з медичним пристосуванням, щоб були люди, е, котрі фінансувалися б з держбюджету, котрі їх би утримували. І їх родичі приходили і отримували не тягар, а можливість спілкуватися з цими людьми. Буде задоволений тоді і поранений військовий, і його родина, для котрої цей військовий буде не тягарем, а людину, у котрі можна прийти, провідати, побути з ним. Але буде підтримка від держави. Цього всього нема. А серіали, бруківка є мені бридко абсолютно від цього. Я от не розумію, навіщо зараз перекладати цю бруківку, коли в нас дійсно є надзвичайно важливі питання. Так от, розумієте, історія в чому. Я втомився е, перераховувати, бо перераховувати ну, довіса, вибачте, е, безпілотники постійно потрібні на фронті в Києві дві бригади ТРО. Їх треба забезпечувати. Пікапи, от я підірвався на пікапі, котрі волонтери купили. Нічого не змінилося. Пікапи досі купують волонтери, вони досі потрібні. Е, медицина, якісні турнікети. Повертаємося до командування медичних сил. Не можна користуватися турнікетами, котрі видає командування медичних сил, тому що це буде смерть. В моєму випадку я б помер би. Тому що у нас дуже багато зараз неякісних турнікетів. І нам командування медичних сил сипить про те, що там не всі погані. Є питання понемали, користуйтесь. Волонтери це купують, якісні нормальні турнікети. Треба більш стратегічні питання вибачте, виконувати. Треба, щоб ну є куди витрачати гроші. Треба, вибачте, і ракетну промисловість посилювати, і щось вирішувати з артилерійськими снарядами і з патронами, з протезуванням уже хлопців, з укриттями. Тобто, ну те, те про що я вам тільки що говорив: з життям важко поранених хлопців, бійців, котрих треба підтримувати. Тут можна продовжувати і продовжувати. Я бачу, я бачу це. Це вибачте, ну можна паралель провести, і вона дуже знову ж таки, вона дуже жорстка. От у вас, наприклад, є друг, та? ви розумієте, що з ним стається щось неприємне. Він приходить за допомогою. Безперечно, якщо це близька людина, близький друг, нормальна людина, ми йому допоможемо, правда? Ну, фінансово, мається на увазі. І от беремо, ми йому фінансово допомагаємо. А потім бачимо, як цей друг починає жити на широку ногу в бар ходити. Коштовні преміальні речі купувати, кидає фотки в новій машині, хоча в нього були проблеми. І в тебе постає питання: ну, мабуть, я йому не буду більше допомагати, я зробив помилку. Так і ми на міжнародній арені зараз починаємо виглядати, вибачте, і це трошки трешово, тому що це не тільки питання перекладання бруківки і націльного використання бюджетних коштів. Це ну, бляха-муха, це псує наш е, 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 імідж на міжнародній арені, тому що ну, таким людям не будуть допомагати. Ну, ви ремонтуєте парк, ну ремонтуйте, на що у вас все добре? Які бляха-муха, патронні заводи, Які, яка підтримка вам потрібна. У вас все добре. Вони це не усвідомлюють. Безпречно, так, да, у них освоєння бюджетних коштів. Тому що якщо фірмачка прокладка виграла уже тендер, треба, щоб фірмачка прокладка е, отримала бабло. Е, в цьому то й жесть. А от ми говоримо це про державу, яка все ж таки має брати відповідальність за військових, які сюди повертаються. Якщо ще взяти суспільство, тому що е, дуже багато бійців, які сюди повертаються, вони говорять про те, що їх просто не розуміють, не розуміють їхній стан, ці ПТСР, розлади, типу це взагалі на психологічному рівні. Я чула фразу від військових, що суспільство має брати відповідальність за бійців, які сюди повертаються. От що ти про це думаєш? Ну, Це комплексне питання. Безперечно, ну, ми, ми ж бачимо, що відбувається в мирних містах, та? згадаємо розслідування, я не знаю, Михайла Качата Михайла про, про Бога, про цих от уродів. Угу. Чи впливає це на наш психологічний стан військових? Впливає. Е, і зараз ми не про високі матерії говоримо, типу, якихось клінік, про реабілітацію військових, покласти нас на лікування і так далі. Це теж важливі речі, але я вам скажу, що. Е, на, мою, на мій, на мій суб'єктив, не переважна більшість військових потребує уж прям таки, так, такої реабілітації психологічної. Ми потребуємо нормальної обстановки. Вибачте, ну, дотримування закону, правил, комендантської години, я не багато здається хочу, та? але я бачу, як е, у нас молоді хлопці каліками залишаються, а е, футболістики Ю 19 Динамо е, ходять по Богу. Гуляють, Живуть своє краще життя. Футбольчик грають, відвідують такі от заклади. Потім поліція посміхається, котра ніхрена не роблять, журналістам хамить, каже: А ми не знаємо, що з цим робити. Корот, нам законів не вистачає, у нас немає повноважень і так далі. У вас немає повноважень? Ну, ви ж мої, ви ж мої бідосі. Тому ну, це все впливає, це безперечно, все впливає. А, тобто зон цей. Так, ми воювали для того, щоб цивільне, цивільне населення жило нормальне життя. Ходило на роботу, відпочивало. Ну тільки ж будьте людьми, тільки ж відпочивайте. Ну, нормально, а не з російською музикою 4 години ранку. Вибачте, як русня, ходить кальянчик до ранку, потягувати з тьолками, Вибачте, на слові. Але я цих людей по-іншому назвати не можу. Іменти, котрий, це все вибачте, кришують. Та? Тому така реакція. Це нормально. Ну я вам, я вам скажу відверто. Я, як військовий, на це реагую дуже погано. У мене найгірші думки про цих людей. І це вже на рівні ПТСР. Я себе ПТСРщиком не вважаю, але те, що я про них думав, це ПТСР. От 100%, 100% ПТСР. Все саме, що негативно можна було подумати, я думав про них. Як ви думаєте, чим більше в мене от таких от історій буде, коли мене паяє, вибачте, я от бажаю всього що тільки можна побажати. Це хорошо впливає на мій психологічний стан, коли я пройшов вже війну, коли я пройшов поранення і так далі. Нехорошо впливає. Тому е, я ж кажу, не про високі матерії ми говоримо. Зробіть, вибачте, нормальні умови. Ну, зробіть, щоб пляха-муха місто жило по правилам, по закону. Цього нема. Хаос, безо, ти за це брав руки зброю, щоб там вистояло твоє місто, щоб цивільне населення змогло видихнути. Пропали там ці всі блекаути, повернувся бізнес. Слава Богу, у нас там зараз працюють ресторани, продуктові магазини, гіпермаркети. І це все, все працює, повернулося. І ура! Але в що це перетворилося, вибачте? Це перетворилося на якусь ну, жесть. Я знаю, що багато військових і не хоче повертатися в таку, в таку красоту. Ми там в Крематорсь поїдемо, піци поїмо, і особливо в відпустку ніхто й не мріє піти десь прогулятися, так? закриваються вдома, тому що розуміють, що для здоров'я це нічого гарного. І тут проблема не в ПТСР. Тут проблема не в якомусь психологічному стані після війни. Це проблема суспільства, це проблема наших високопосадовців, що вони до кого довели. Це в них проблема. Але от я часто чую фразу, що. Ну... Цивільний ніколи не зрозуміє військового. Але все ж таки нам треба, щоб якось суспільство адаптовувалося до того, що повертаються звідти інші бійці. Та? І як це робити? Тобто, ну, якісь проводити тренінги, спілкуватися, розповідати, як потрібно спілкуватися з військовими, можливо, якісь нові правила. Я, ну, от, треба зрозуміти, як цю проблему вирішувати, бо вона є. А далі? Що? Та людьми треба просто бути, насправді. Тому що, коли був в Києві в облозі, всі дуже пам'ятали військових, всі орієнтувалися на військових. Всі розуміли, що комендантську годину бродити не треба, бо це а, додає роботи військовослужбовцям, у котрих роботи вистачає. Всі розуміли, що голосну музику слухати вести себе як чорт, не треба. Бо військовий то втримається, але у нього будуть негативні емоції. А я думаю, що ніхто не хоче, щоб у військових були негативні емоції. Зараз це все забулося. Зараз почалися історії про те, що ну, там, я живу своє краще життя, там, а мені так комфортно, а мені так класно. Я не про всіх, але є такі, є такі люди. Тому тут має бути реакція і від держави, і суспільство має бути більш відповідальне. От ті люди, я знаю, що у нас більшість людей так не думає, слава Богу. Тобто я зараз трошки понегативив, але я все одно я з оптимізмом. Я знаю, що у нас більшість людей адекватних. Але вони мають реагувати на Скажімо так, соціально пропащих оцих товаришів, котрі там по Боху ходять, бухими за кермом катаються, вони мають на це все реагувати. Ну і держава, без держави тут нічого не буде, державна політика. Ну, Ненормально, те, що у нас поліція в Боху, от якщо можна зачепили цю тему, говорить цим бухарям, ну, викликайте таксі йти додому. Ну, Комендантська година, таксі, Ну, не знаю, комусь коктейльчик зробити, привезти. Ну, просто, ну я не знаю, трешова ситуація. І знову ж таки, наша держава на ці проблеми дивиться, коротше, отак. Виходить поліція, каже, да, це корише, це жорстка, типи, але у нас немає повноважень. Ну, це от іде футболювання. Давайте військові будуть шукати повноваження, захищати свою країну. Є у нас, коротше, ці повноваження. Чи нема цих повноважень? Захищати на півшишечки, чи на півшишечки це абсурд. Абсурд, як і з усім, як з реабілітацією, як з от таке от ставлення в цивільних містах це відповідальність влади, міської і центральної влади. Є... Це наслідки корупційних якихось е історій, що люди не на своїх місцях, і що чувакам по цим балам. Ну, тому що для них корупція набагато більш цікавіша, ніж якась менталка, менталка військового. Вибачте, я буду відвертий, може, буду грубий, де да, срали вони мазали. Ну, ту менталку військового. Якщо що, приїде поліція, запакує його, напишемо такий красивий сюжет про те, що попаяний е, ПТСРник на Троєщині настільки задовбався від руснявої музики в дворі, що пішов і мало всіх не застрелив. І коментарі. Це ж вернуться отаких от буде стільки після війноньки. Це буде капіць. І все таки, да, в натурі треба з ними щось робити, огородити кудись і так далі. Ну, не туди, коротше, вас несе. ребята. не туди і знову чому, чому я такий злий? Тому що от такі от сюжетики, вони це заслуга цих всіх от діячів, котрі очі закривають і не знають, що з цим робити. І це все через них. Тому так не вийде робити вигляд. Я не, я не в курсі. Оце мене більше все паяє. Ну, все ти в курсі. Все ти в курсі, що нас роздражає. Ти просто з цим нічого не робиш. І е, я трошки так ну, начекнув. Нас не буде паята тригерить, ми не будемо грати у цей водитячий садок. може вони мріють про це, звісно, що ми ходили попаяними військовими і так далі. Так не буде. Ми ж знаємо, хто чи заслуга е, тут. І у нас трошки є питання до цих людей. Ми будемо їх задавати, ми вже їх задаємо, ми дамо їм жити так просто. Якщо вони думають, що вони на свята нас будуть кудись запрошувати, якщо вони думають, що ми там будемо на спільні фотки кудись з ними ставати, е, ні. Це закінчується дуже погано для них. Але ми зараз уже, я кожного дня усвідомлюю, що це все стається через них. От така от не ок ситуація між військовим і цивільним населенням. Це не основна біда, що ми десь на різних планетах і так далі. Коли у нас ок люди, у нас багато людей волонтерить. У нас нормальні військові повертаються. Та? Нема такої прям прірви, яку малюють. Прірва утворюється через покидьків, котрі просто могли б це все врегульовувати. Знаходити якісь ну, цю спільну історію, щоб ми нормально співіснували. Та щоб я вночі не музику сняв, слухав у дворі, а спав нормально, відпочивав. Або як машини ганяють по Києву, і все з цим ну, нормально. Ну, або, наприклад, те, що. Ну я розумію, я знаю, що у нас таксі в Києві працює вночі. Ну, знаю. Що у нас бухло можна в Києві купити? Що у нас відкупитися можна постійно. І трошки не за це ми все воювали. Тому, основна проблема, знову ж таки, ми вправимося не все так погано. Я, слава Богу, не живу в місті, де там мразі одні цивільне населення. Я мабуть, в такому місті б не жив би. Да? Бо а що там може тоді залишається робити? Та ні, все нормально, нормально у нас населення, все нормально. Роблять помилки, роблять помилки на виборах, але ну, нормальні притомні люди, є з ними про що говорити. Я радий, що е, я б взяв зброю, в тому числі, захищав цих людей. Але е, комунікатор, скажімо так, у нас. Дуже нехороші люди. І це от їх заслуга, що зараз, да, я відмічув, я підвожу риску. Комунікейшн між цивільним населенням і військовим в цивільних містах, в тилових містах very bad. Це дуже-дуже хріново. І закінчитися може все дуже хріново. Тому що пацикам не цікаво, У них є інша, інша робота. А розкажи про умови ну, життя взагалі про інклюзивність в Україні. Це таке існує. Як, як тобі взагалі пересуватись по місту, громадський транспорт? Я, я дуже просто відповім. Знаєш, могли б ми подискутувати, могли б було, було б про що говорити? Немає інклюзивності в Україні, немає інклюзивності в місті Києві в столиці. Як і я киян, я народився в Києві. Я пішов захищати Київ, я живу зараз в Києві і буду жити в Києві. Але в Києві немає інклюзивності. Нема про що говорити. Е, ну, трэш. Тобто, наче Київ був захоплений, наче ну, Київ розбомблений, е, Київ з цими високими бруківками навіть на нових вулицях, Київ з парканами якимись непонятними. Е, Київ абсолютно не пристосований для людей. На кріслі колісному, на людей. Та навіть ну, на протезах мені важко ходити, бо в мене важка ампутація. Оці всі перепади, це мені важко. Ну, Київ абсолютно ну, не пристосований від слова. Взагалі, Но громадський транспорт, ну, який громадський транспорт, якщо я не з усіх під'їздів можу, можу вийти, мені допомагають друзі. Да? Е, що це для мене? Ну та, я бачу, що, ну, я, слава Богу, радий, що в мене класні друзі, їх багато. Але глобально це приниження. Те, що я звертаюся до своїх друзів, для того, щоб пересуватися по місту. І вибачте, там я ж не в ліс, прошу їх відвести мене там, погулять, бо мене попаяло, я хочу в ліс поїхати. Та? Я хочу поїхати кудись там або, або відпочити, або в переважній зараз більшості. Я їду на якусь акцію протесту в центр. Але без допомоги своїх друзів у нас такий класний центр міста, що я там не зможу пересуватися. Ну, просто трешова історія. Знову ж таки, в що ми опираємося? Е, я давно про це кажу. Взяти Віталія Володимировича, посадити в крісто колісно, взяти його бездипломного заступника, секретаря Київради, Володю Бондаренка, у котрого фальшивий диплом, поставити ззаду, ідіть катайтесь. Та всі заходи, наради і так далі. Їдьте на цьому крісто колісному. Бо ну, класно живеться на Тойоті Сіквої, всюди зелене світло, все добре. З боку місто виглядає таким е, прикольним. Але ну, трешова, трешова ситуація, це ми говоримо про повагу. Про що ми говоримо? Про що таке інклюзивність? Це що, нанотехнології і ще щось там, літаючі протези? Бляха-муха, це опущені бруківки, це нормальна рівна дорога, е, це просто, ну, але це має бути комплексно, системно всюди. Якщо ми дивимось на я не знаю, там, на м -м, Бесарабську, та? Ну там треба дублювати наземні пішохідні переходи. Якщо ми дивимося на хрещатик, там треба всюди продублювати наземні пішохідні переходи. Чому е, відповідаю мої хороші, мої любимі чиновники з департаменту транспортної інфраструктури КМДА? Ну бо я по-іншому тоді буду вдома сидіти. Е, ну а так, е, тоді по-іншому. Ну, в принципі, якщо ви бугайка повозите, ви зрозумієте дуже швидко, чому так. У нас цього всього нема. Про що я говорю? Я говорю про шматок фарби. Це про дублювання наземно піш... пішохідного переходу. І про лопату береш, викапуєш трошки більше яму і броку утоплюєш. Ну, це треш. Це про що говорить? Тобто це ж питання не бабла. Це ж все робиться силами комунальних підприємств е районних. Це у нас говорить про те, що хтось відірваний, що хтось дуже довго жив в Німеччині, але не зміг помітити, що Німеччина інклюзивна, а його місто ні. І, е ну, мабуть, ви скажете. Кладна, да, так, все так, ну, але, мабуть, написана програма, все це буде виконувати. хрена ви вгадали. Нема ніякої програми, нема ніякого бачення розвитку міста і країни. Нема. Е я згадував про совкових чиновників, про е приклад Радянського Союзу. От ви зараз зі мною говорите, а мене нема. Ну, немає таких людей, як я зараз в, нашій, в, нашому, в нашому місті. Просто нема. Нас не існує. Люди на ногах існують, нас, нас не існує. Я не за себе тому так реагую, я реагую за тих хлопців. Я знаю, що дуже багато хлопців сидить вдома зараз. Я знаю це. Я знаю, що вони дуже рідко бачаться з родичами, з друзями, у них їх не так багато. Хтось соромиться просити про це. Це мої друзі звикли, що постійно зі мною кудись ідуть на двіжуху, і вони мене самі задовбують, ну давай вже кудись пішли. Та у нас так сталися відносини. А у них ні. Тому от за них я, я буду рвати і я пояснював людям, чому я так жорстко реагую. Це ж уже питання не оця, оця корупція, яка мене дістала вже просто, це питання не про якість життя. Раніше корупція заважала нормальному якістю у розвитку міста. Зараз це смерть, це е... Ну, смерть, тому що це ну, не підтримка збройних сил, відсутність укрутів і так далі. І це, вибачте, уже. Просто відкидання кудись назад, якесь рабство. Да? От закрите вже було питання якогось кріпосного права. Зараз по факту це так. Ну, ти, ми то всі рівні в правах, тільки ти будеш цілий день вдома сидіти, бо ти інвалід. А я ні, бо в мене шкіряні ноги є і трошки гарних посад в КМДА. Тому ну, це, дуже, проблем багато. це дуже погано. Проб... Тут немає проблем. Ну, я не хочу, щоб це звучало зараз. що, що, що З інклюзивністю є проблеми і так. Немає інклюзивності. Не ма є. Коли почну щось робити, будемо говорити, що вони почали щось робити, але от я вважаю, що вони рухаються кудись не туди. Ні, це відірвані, кончені люди. От я от підкреслюю, вони мене от просто вибачте, заманали. Кончені відбиті люди інклюзивності в місті Києві немає. Хочете сказати, що якось по-іншому, кидайте, кидайте мені ці ваші маршрути інклюзивні, я залюбки там погуляю. Немає. Інклюзивне таксі є в місті Києві, воно приватне. От, приватна структура змогла зробити місто Київ з бюджетом 65 мільярдів гривень не змогло зробити так, щоб я за стосунком міг скористатися соціальним таксі. У нас соціальне таксі є, та. Тільки я маю право туди поїхати по своїм лікарняним справам. Бо я ж ви ж, не, не подумаєте, що я можу поїхати за продуктами чи, не дай Боже, з друзями в кафе десь зустрітись. Я вважаю, що це ну, це зайві якісь надпотреби. Та. Ну, або Вавалон до Віталія Володимировича. Чи... Ой, ні, Вавалон, це, да, не, не буду. Вавалон у нас тільки мер може ходити. Але ну таки питань багато. Можливо, ну ви спілкуєтеся з своїми людьми, в принципі, які такі ж самі ситуації. Чи думали ви створити, можливо, спілку якусь, яка б піднімала ці питання? Дивіться, це комплексне питання. Я не буду лукавити. Я дуже не люблю, коли роблять вигляд, що не розуміють, в чому проблема. Тобто я буду чіткий. Я розумію, що це залежить від мера, від міської ради, бюджет якої 65 мільярдів. Тобто, я ж ну, як громадський діяч, я, мені подобається на один термін критикуй, але пропонуй. Угу. Для того, щоб пропонувати, треба розібратися. В чому проблема. Проблема в цих товариші, Я це чітко розумію. В департаменті транспортної процедури, в київському міському голові, в виконавчому органі і в цих 120 товаришах, котрі дуже класно голосують за землю. За земельний дерева, за бюджетний дербана, коли стосується якихось питань укриттів або інклюзивності, у них от жаба гадюку. Там завтра, післязавтра, треба написати програму і так далі. Тому тут питання не в спілці. Ми, безперечно, будемо комунікувати. Ми вже комунікуємо. У нас є бачення. І безперечно, ну якщо я критикую, безперечно, я буду теж виходити з пропозицією. У мене ці пропозиції є, ми зараз їх напрацьовуємо. Ми потихеньку будемо з цим, з цим виходити. Але глобально. Я на них давно поставив хрест на цих товаришах. І в мене не буде з ними ніякого діалогу, дискусії і так далі. У мене буде ультимативна форма, того, що треба міняти в місті, але глобально неінклюзивність, неінклюзивну політику треба міняти в місті, а от їх самих треба міняти. Тому що ця вся історія через них. Тому що я кажу ще раз. Чому я такий різкий може і так далі? Хтось подумає, о, да він, мабуть, сам, до кари хоче і так далі. Та ні, просто наш мер, він е, ровесник е, війни. Його посада, ровесник війни. У нас в один рік почалася війна з Росією, і в один рік він став мером. Е, і до цього, вибачте, я відкрию секрет: люди на кріслі колісному і до цього були. Мами з колясками до цього теж, слава Богу, були і будуть. Дай Боже, щоб людей на колісному було менше, і щоб зі здоров'ям у них все було краще. Але теж сувора реальність. Вони, це ж, вони завжди, мабуть, будуть в ну, такому так світі живемо. За, за 9 років зроблено нічого. Насень. Нічого, зеро. Маршрутки їздять. Не знаю, поїхали в маршрутці, покатаємося, мабуть. У нас половина. Ну, у нас же комфортніше користуватися маршруткою, тому що у нас. Більше е, маршрутів дали маршрутчикам, а комунальний муніципальний транспорт зробили некомфортним. Е, Ми троє не можемо скористуватися, і все на це по цим балам, абсолютно всім, всім на це. Ну, що така блін, глобальна історія придумати, як мені на центральній станції, на станції Хрещатик, Майдан Незалежності, як мені нею скористатися? Треба велосипед, прям якось ну, вигадувати. Але, але так, тому не про спілки. Тут уже питання. Про спілки ми б говорили, коли їх би просто кудись би заносило не туди. Так? Їх нікуди не заносить, вони просто відірвані. Тому будемо будем міняти їх. Я, я, я налаштований так. Хтось, я знаю, почне мене критикувати, що от сам до корита, мер у нас хороший, а от ці пацани хороші і так далі. Ну, раді Бога, хочете жити з міською радою, де половина депутатів є менеджерами забудованих компаній? Хочете жити з таким мером-красавцем, у котрого на кожному об'єкті розкрадання по 50-80%, по 80%, у котрого секретар Київської міської ради без диплому з фальшивим дипломом, це встановлено кримінальним провадженням. Я не хочу. Я з поваги до себе, як людина, котра чесно здобула освіту, як людина чесно виконала свій конституційний обов'язок, я просто з поваги до себе з цими людьми ніякої дискусії вести не буду. Тому що це для мене, вибачте, вони для мене від русні нічим не відрізняються. Я особливо з Руснею, яка приходить з автоматом на мою землю, особливо не маю про що говорити відверто. Так само і з цими товаришами. Ну, от уже, от, от уже доста. От уже десь отут будемо спілкуватися іншими методами. Я сподіваюся, вони, от як мінімум, будуть на смітнику історії, а ми без них вже будемо говорити про інклюзивність, будемо говорити про зміни, зміни в цій країні. Ну, ну тому що неможливо. От я щиро переконую, тому що неможливо з. Конченими людьми говорити про якісь нормальні речі. Неможливо. Це певно твоя найбільша мотивація зараз? Це найбільший тригер. Тобто, мотивація це посадити дерево, дитину виростити, та, там, сина чи доньку, родину завести. Це мотивація. Це мрії якісь. А це тригер. Тому що, ну, трешово, що я говорю про це як про щось над. мотивація, програма і так далі. Так, да, мотивація виходить з під'їзду. Прям, я не знаю, мрія всього мого життя. Напишу докторську диссертацію, як я зробив так, щоб я зміг виходити з під'їзду. Це мене і тригерить. Що це, блін, дуже просте питання, і давайте так відверто. Ну, в будь-якій нашій сусідній країні, я не говорю про там, давайте, там, Дубай ще щось, з тим, там з золотом можуть викладати якісь вулиці. Ти не знаю, візьміть Польщу. Ну, люди зрозуміли, що бробочки треба опускати. Тому що це якщо вони говорять про якісь європейські цінності, демократію і свободу, і рівність, то справжня рівність це е, рівність ну, для всіх верст населення і соціальних груп, е, вони це змогли зробити. І оця вся от історія для них дикунство печерні людьми. Почерні бляха люди. Ми показали, як треба воювати. Показали, як треба об'єднюватися. нас весь світ багато в чому бере приклад. І слава Богу, тому що в цьому ми круті. А тут ми печерні люди. Тому це тригер. Тому що це попускаливо якесь. Я зі своєї сторони пацани робили так, щоб з гордістю дивилися на наші Збройні Сили. Давайте відверто, ми їх вивели на міжнародний рівень. Ну ми вміємо воювати, вміємо за нас беруть приклад. Я зараз без всякого пафосу говорю. Тут, коли от, оцей приклад візьмемо, покажемо Всесвіту, Світу, Всесвіту. Ну, я не знаю, може там, може, Марс, ну я не знаю, Горка по Фрейду, Марс скоріше буде інклюзивним, ніж з кличком Київ стане інклюзивним. Це, це, це факт. Тому це тригер. Це тригер. Мене це сука, вибачте, бісить. Оця вся історія, що я говорю про бровочку і вихід з під'їзда. Це тригер. і я психованим не хочу, тому хочу це якнайшвидше вирішити. А звідки ти береш сили на цю боротьбу? Бо це така серйозна боротьба? Це відповідальність перед тими людьми, хто в тебе вірить. Тобто, мене багато людей підтримує. Там і історія, котра мала великий розголос Там «Зелений шуляк. Це багато людей тоді мене підтримало. Я відчуваю відповідальність перед цими людьми. Ну і плюс, як би пафосно не було сказано. Поранення важкі, реабілітація важка, психологічно це все важко, але моїм пацанам, котрі зараз, от мій підрозділ зараз під Бахмутом, без всякого кажу вихваляння. Важче їм, ніж мені. 100%. Хоча вони зі мною не погоджуються, але важче зараз їм. І триваліший час вони знаходяться на фронті. Бо я зараз знаходжусь не на фронті. Я знаходжусь зараз в цивільному місті. І я ночую вдома. А вони ні. Тому це все відповідальність перед ними. Я е, шкода, що я зараз займаюся такими речима. Я хочу займатися родиною, написати книгу, займатися, вибачте, я не знаю, саморозвитком, реалізацією себе як особистості. А я вимушений займатися е, цим громадсько політичною діяльністю я займаюся цим вимушено. Ну, якщо хтось думає, що мені 26 років нема що робити після е, ампутації нижніх кінцівок, що я там хочу докорити і так далі. Ну, я вам спойлер відкрию: ну, не хочу я цим в принципі займатися. І хотів би займатися чимось іншим. Але це відповідальність перед ними. Я хочу, щоб вони прийшли сюди і справді відпочили, були біля своїх родин і кайфували від того, що нарешті почалося цивільне життя. А повірте, в моєму підрозділі всі мріють про повернення до цивільного життя. Загалом мало хто пов'язує своє життя з професійною армією. Всі мріють, щоб закінчилося нашою перемогою, і вони повернулися до цивільного життя. Так, але це ж будуть вже не ті люди. Це будуть військові, ветерани Збройних сил України. І я хочу, щоб вони на інтерв'ю з вами розповідали про те, як вони воювали, і ви не піднімали питання, що їх тригерить в мирних містах. Оце відповідальність перед ними. Це все складно, але. Ну, Я підставляю якесь плече, я зобов'язаний зобов це робити. Тим більше, якщо я відчуваю, що в мене є сили до цього, я щось в цьому розумію. Я маю, я маю це робити, це раз. А два, уж повірте, дуже сильно дістали. От говорю, як є. Може, я б, я б хотів бути такий, звісно, спокійний, але ну, ну, отут просто. вже, ну, Я не можу спокійно на це, на це все реагувати. А щоб ви порадили хлопцям? Дівчатам, які от теж такі втратили кінцівки, повернулися сюди, як їм взагалі ставати на ноги, в буквальному сенсі. Та Вірити в свої сили, по-перше, по-друге, розуміти, що, для чого ти це все це робив, розуміти, що давайте так, особисто до себе у кожного різні вимоги, різне мож... різна можливість це все пережити, це все індивідуально. Я тут не буду. Казати, які, ми всі, які всі мають бути Рембо. Я далеко не Рембо. Але пам'ятаєте просто, що от те, що я говорив про Збройні Сили? Люди у вас вірять, ми багато чого зробили, і тепер в це житті ви теж приклад. Тобто, з вас брали приклад як з військового, тобто ну, нічого не закінчилось, нічого не втрачено. Тобто, люди на тебе рівняються. Питання, які ти маєш дати приклад? Лежатися сісочки вдома, чи ну, показувати, що ну, там, відсутність кінцівок це так. Ну, проблемка. Але показувати силу духу, силу характеру. Е, я ну, пора, дам цю пораду, тому що це без, знову ж таки, це без, без всякого пафосу. Ну, Багато людей мені пише і бере, і бере приклади. І знову ж таки, це ж відповідальність. Тому що, я думаю, бо, болюче було б просто цим людям незнайомим. Бачите, як я там з сосісочки, е, страдальні пости пишу, про те, як все погано. Коротше, в містах все хріново, неінклюзивно, я лежу і помираю, і все, все жахливо. Тому е, тут ще відповідальність теж є. Е, направляти цивільних людей, е, щоб все було у нас нормально, була потім нормальна країна і було нормальне громадське суспільство. Е, і те, про що я говорив, теж, ну. Цікавитись більше, розумію, що на війні було не до цього, щоб цікавитись громадсько-політичним життям країни. Але зараз давайте, включайтесь. Бо е, от е, багато чув цих фраз, що там хлопці прийдуть з війни. Я дуже так неоднозначно ставлюся до цієї фрази. Але щоб це було, е, ці от військові, хто поранені, приходять, е, списуються з армії, мають більше працювати над самоосвітою, над е, цікавленням цієї всієї історії. Тому що знову ж таки, це треба все фахово робити. Не, не можна просто прийти і валати на всю. Тоді тебе питає серником почнети називати, якщо ти будеш не в матеріалі. Тому цікавитись громадським політичним життям, знаходити себе просто в житті. Дякую вам за розмову. Навзаєм.